Казка про звуки. Коротульки сиділи на уроці письма і уважно слухали казку, яку розповідав Знайко. Ось вона. У далекій країні знань, у чарівному лісі, стояв невеличкий будиночок, у якому мешкали маленькі казкові чоловічки. Називали їх звуками. Звуки були дуже талановиті. Складали вірші, казки, співали пісні. Проживши чимало часу разом, чоловічки зрозуміли, що деякі з них дуже гарно співають, а іншим краще вдається писати вірші. До того ж, звуки-співаки занадто голосно розмовляли, заважаючи звукам-поетам працювати. Тож вирішили чоловічки оселитися в різних домівках. Звуки-співаки стали називатися голосними, а звуки-поети – приголосними. Відтоді їх так і розрізняють. Якщо звук можна проспівати, то він голосний, якщо ні, то він приголосний.